мы подтверждаем Галтянский, Рибокон и Полторец. В чому цих випадках зовсім немає підтвердження і надумано, нагадано прокуратурою, що давали мені взяти. Це захисники зібрали документи. Четвертий факт підкинути СБУ і прокуратуру $1000, бо вони підкинули чемодан мені. Більше ніяких фактів немає. Я зрозумів. Мається на увазі, вам зрозуміло фактично обвинувачення, виклад обвинувачення? Мається на увазі, ми з'ясуємо потім визнання вини чи не визнання. Зараз сам виклад обвинувачення. Текст ви почули? Добре, почули. Зрозуміли, що є така стаття 368 і вас за нею обвинувачують фактично. Чи вам ще необхідно вас роз'яснити сам? Ні, я ж почув. Тобто ви почули, вам зрозуміло. Зараз таке питання. Ви свою вину за пред'явленим обвинуваченням визнаєте чи не визнаєте? Не визнаю. Не визнаєте повністю чи частково? Повністю не визнаю. Ви будете давати показання, по суті, пред'явленого обвинувачення? Так. Зрозуміло. Визначається порядок дослідження доказів та обсяги їх дослідження. Будь ласка, думка з цього приводу прокурора.